Радий вас вітати, я пастор Олександр Чіганцев, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Слухаючи істини і Слово Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні хочу згадати історію визволення єврейського народу, що написана в книзі «Вихід». Сини Ізраїлеви, знаходячись в єгипетському полоні, виконували дуже тяжкі роботи. Вони дуже страждали, стогнали та волали до Бога. Написано, минув довгий час, помер цар єгипетський. І стогнали сини Ізраїлеви від роботи і волали. І волання їх від роботи дійшло до Бога. Бог завжди чує ваші крики і молитви. Навіть коли здається, що настала безвихідь. І Бог почув молитви свого народу. Проте вони все так само продовжували тяжко працювати на господарів Єгипту. В чому ж полягала Божа відповідь? В тому, що біля палаючого куща Мойсей зустрівся з Господом. І вогонь від палаючого куща запалив серце Мойсея, щоб іти в Єгипет та вивести Ізраїль в добру простору землю. І ось уже волання синів Ізраїлевих дійшло до мене. Я бачу утиски, якими пригнічують їх єгиптяни. Отже, піди, я пошлю тебе до фараона, царя єгипетського, і виведи із Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. Подібно до Моїсея, який вийшов на зустріч Богові біля палаючого куща, нехай і ваше серце буде відкритим для спілкування з ним. Пам'ятайте, що Бог чує ваші молитви, та його відповідь часто виражається в тому, що він відправляє в ваше життя благословенних людей, які вам будуть допомагати.